Ужгородка пані Діана – одна з багатьох жертв шахраїв. У жінки злочинці видурили 20 тисяч гривень. Каже, попри те, що чула неодноразово і знала про типові схеми карткових шахрайств, все одно потрапила в халепу. У мене було з приватовською картою. У мене видурили 20 тисяч. Треба відповідати на ті номери, хоча вони представляються представниками банку. З Дніпра мені дзвонили, як офіціально, все, що контролюють карту. Універсальна голд-карта, і так вийшло, що мені треба було уважніше до тої розмови віднестись. Я повірила і влетіла на 20 тисяч. З моєї карти списали гроші на 20 тисяч. А ви зверталися чи в поліцію? В поліцію зверталася. Ну, поліція взяла заяву. Шахраїв повно і до війни, і зараз. Двері не відкриваю нікому чужим. Так що поради дати, бути обережнішими, не відповідати на незнайомі номери. Особливо старшим людям берегти себе, не нервувати, тому що на нервовій почві дуже люди роблять багато помилок. Знаєте, все на... Я зробила це на нервовій почві, знаєте, таким неконтрольованим моментом. Попри увагу до теми шахрайства з боку правоохоронців та ЗМІ, проблема досі залишається актуальною на Закарпатті. Щоразу знаходяться довірливі та несвідомі краяни, а шахраї, в свою чергу, стають більш винахідливішими і використовують нові чи вдосконалюють вже існуючі схеми. Один із останніх випадків, який трапився на Закарпатті, це коли чоловік мав намір придбати із-за кордону автомобіль. Він шукав для себе варіанти на онлайн-платформах, коли вибрав варіант, який його цілком влаштовував, переважно його спокусила невисока ціна в порівнянні, і тоді він зв'язався з так званим продавцем, якому перерахував кількома платежами повністю всю суму. Це мова йде майже про 300 тисяч гривень. Після того, як він перевів всі ці кошти, зв'язок, звичайно, з аферистами обірвався, і наразі ні автомобіля, ні, власне, грошових коштів. Поліціянти вкотре звертаються до краян бути обачними і не піддаватися на вигідні пропозиції шахраїв. При купівлі дороговартісних товарів, в тому числі і з-за кордону, ні в якому разі наперед не перераховувати грошових коштів, тим паче, якщо мова йде про повну суму, про повну оплату, лише при особистій зустрічі і після того, як ви переконаєтеся, що ваш товар дійсно справний і за нього можна платити кошти і в подальшому ним користуватися. Радимо громадянам не передавати стороннім особам якісь свої конфіденційні дані про свої банківські рахунки, картки, ці коди безпеки, які на них зафіксовані, тому що цим можуть скористатися зловмисники. Тож варто дбати про фінансову безпеку, самому потурбуватися про власні заощадження.